Бути учасником «Голосу України» – це просто неймовірне враження, неймовірне явище. Я не думав ніколи, що таке може зі мною стати. Тому що прийшов я туди на кастинг, поставили мене потім на сліпі прослуховування аж у четвертий день зйомок. Тут уже повністю команди майже наповнені, а я думав, що мене вже ніхто не вибере. І коли Тіна повернулася, я не можу вам передати, який я був щасливий, який я, ну, в житті багато я чого пройшов, але такого ще не бачив. Тут все по-чесному, тут ніхто ні з ким нічого, люди добрі не домовляє. Якщо ви талановиті, співайте вперед, вірте в свої сили і будьте патріотами України, тому що якщо ми будемо гарно співати, буде гарна наша держава.